Заявок багато. Станіслав Гвоздіков, голова громадського об'єднання розвиток інфраструктури, з'являється в цій студії. Займайся місце, яке вам подобається. Сідайте, будь ласка. Ігор Білов, громадський активіст, експерт з благоустрою та інфраструктури. Добрий вечір. Вітаємо вас. Пане Ігорю, добрий вечір. Сідайте, обирайте місце. Я запрошую Олексія Гуменюка, небайдужий киянин, який теж, можливо, брав участь у флешмобі «Яма Кличко». Добрий вечір. Брали участь в цьому флешмобі чи ні? Чи ні? Сідайте, можете долучитися. Артур Подкамінний теж киянин, якого бентежить якраз ями. Артуре, а у вас у дворі конкретна яма, чи у вас взагалі яма на дорогах? А у дворі є, чи двір ідеальний? Двір просто з 95-го року не ремонтувався. А ви кудись зверталися? Звісно. Ага, от, зараз розкажете. І ще одна киянка Ольга Прудіус. Доброго вечора. Заходьте, будь Пані ласка. Пані Олю, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Сідайте. Сідайте на диван. Владислав Михайленко, депутат Київради, член постійної комісії з питань містобудування, архітектури і землекористування. Вітаємо вас. Не залишили вам вибору, де сідати. Сідайте, влади. Отже, сьогодні ми вкотре піднімаємо